чоловік з дітьми катався, як виключили світло, як зупинилось. Та умер наверху. Так місцеві жителі Людмила і Микола згадують катання на старому колесі огляду. Кажуть, подобається реставрація старого атракціону. Дуже гарно. Діти ми тут живемо. Да, дуже ми подобається. Ми з онуками поїду, я ж не буду боятися. Перше побачила відреставроване колесо огляду хмельничанка Ульяна. Сьогодні прийшла, подивилася, побачила перший раз. Ну, наприклад, раніше я ходила, то він тут стояв, ще старий той. А сьогодні перший раз побачила, то мені вже приємно. Зі сторони підрядної організації всі технічні та ремонтні роботи виконані. Колесо огляду повністю функціональне, каже керівник Олексій Віштал. Наразі замовник вирішує питання документальні, тому що ми все розуміємо, що об'єкт атракціон є об'єктом підвищеної небезпеки і має пройти ряд певних перевірок, документальних узгоджень. Коли це все питання з'ясується, атракціон зразу буде запущено в експлуатацію і буде приймати відвідувачів. Додає, наразі проводиться облагородження прилеглої території. Проводяться облагородження, можна так сказати, території дотичної, яка стикується з колесом огляду, задля того, щоб відвідувачі, коли колесо запрацює, мали вільний доступ. Оця вся земля спланується, розгорнеться, ось, щоб мало якийсь культурний вигляд. Проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію колеса огляду виготовили у 2019 році, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. З його словами, загальна вартість робіт – 4 мільйони гривень. У 2020 році закупили нові кабінки за 1 мільйон гривень та оголосили тендер, який виграла хмельницька фірма-підрядник з виготовлення і обслуговування дитячих атракціонів. Коли все ж планується прийняти перших відвідувачів, точної дати чиновник не називає. У нас створена нова організація, яка приймає експлуатацію об'єкта, ДІАМ. Дещо змінилися їхні вимоги до подачі документів, воно все перейшло в електронний документообіг. Це затягне ще якийсь місяць, більше не повинно. Після того, як об'єкт здається в експлуатацію, Держпраці має видати дозвіл на використання об'єкта підвищеної безпеки. Це також ще десь місяць, можливо, швидше. За словами підрядника, колесо облаштовано 20 кабінками по 4 місця у кожному. Одночасно на атракціоні можуть перебувати 80 людей. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.